доброго дня. Це програма «Почую кожного» на Громадському. Ми дуже раді бачити гостем сьогоднішньої програми видатного українського композитора та піаніста Любомира Мельника. Він є винахідником тієї самої «Continuous Music», яку на українською це називають «безперервна музика». Пане Любомире, доброго дня. Дуже раді вас бачити тут. Добрий день. Дякую, що ви мене запросили тут на програму. Я хотів, перше питання, яке я хотів поставити, ви кажете, що для вас дуже важливо, що вас називали насправді українським композитором, не канадійським композитором українського походження. Чому саме так? Перше, бо я взагалі, навіть крапку, моє тіло, не крапку, моя душа є канадійська. Нічого, що є я, є канадійська. То чому мене кликати? Це якби вас кликати в Китай. Бо ви пішли до Пекін і там були 2 роки. Ви прийшли тут назад і тепер всі кличуть, він є китаєць. Китайський журналіст українського походження. Так. Люди на Україні, я хочу, щоб вони розуміли, що світ б'ється проти нас на кожний крок. І що художники мусять вжати молоток і бити цього ідіота на голову. І сказати їм, що, знаєте, ви є дурні, ви не знаєте, що є така Україна, називається Україна. І там є люди, що є українці. І вони пишуть, малюють, грають, може навіть найкраще на цілому світі. То прошу, пізнина, скажи, ми є українці. Не ховай це, бо вони це ховають навмисно. І це чому я б'юся цілий час, не тільки за мене, але за всіх українських художників. Давайте перейдемо на англійську мову, щоб було простіше. У вас вражаюча історія, вражаюча біографія. Я хотів би розповісти цю історію українській аудиторії. Хочу почати від самого початку. Ви народилися в 1948 році в Мюнхені в родині українців. Чим займалися ваші батьки? Ви можете розповісти про це? Вони були досить освіченими. У моєї мами був красивий голос, такий напівоперний. Тому моя музика прийшла від моєї матері. Бо моя мама співала вдома, я чув цілий час ці прекрасні українські пісні, не тільки наші народні пісні, але від українських композиторів і таке. І це дуже глибоко до мене йшло. Я їх любив, і це було моя, скажімо, мій хліб. Щоденний хліб, що я мав ці українські пісні. Вона була професійною співачкою, чи вона трохи любила співати? Пробувала, але кар'єри не мала. А що до вашого батька? Він працював у фабрику, але, знаєте, він був дуже високий в школі, він студіював грецьку мову, латин, і він знав 5-6 мов. Але життя так було, що щоб утримувати родину, щоб ми мали де жити і що їсти, він працював у цю фабрику як робітник. Але він був чудовий тато, і моя мама була чудова мама. І я мав таке гарне, щасливе дитинство від них. А яким чином вони опинилися в Мюнхені? Тобто... Моя мама розуміла, що нам треба втікнути від України, що треба вжати родину. Я ще не був народжений. Так. І вжати чоловіка, і як хто-небудь, вона мала сестра, і всі
Вона розуміла, Бог їй якось показав, сказав їй, що треба тепер. І це ніхто інакше це не знав. Люди це не робили, але вона розуміла. І вони взяли останній поїзд до Німеччини, перед більшовики прийшли і замкнули кордон. Це після Другої світової, поїхали з Української Радянської Республіки. Від України, так. Я її тільки Радянську Республіку ніколи не буду кликати, бо це є Україна. Це не є радянська частина якась. Ну, в той час вона так називалася. Я народився, але українська мова була моя перша мова. Я не починав говорити англійську мову, доки я мав десь 7 чи 8 років. Це ви вже мешкали у Канаді? Так, тоді мешкали тоді. Я там йшов до школи, на кінець я розумів, що у Канаді, у Америці нічого не... Для мене воно нічого не значить. Там нічого, я нічого не відчуваю, що там є щось моє, щось важне чи щось частину. Я завжди мріяв за Європу. Кожен раз я бачу фільм чи щось за Європу. Я так мріяв, хочу йти до Європи, я хочу там бути. І тоді я пішов. Скільки часу ви прожили в Канаді? 22 роки. 22 роки. Yeah. І тоді я лишив. Переїхав до Європи, і пішов до Парижа, і там жив. Одна з речей, яку ви кажете дуже часто у своїх інтерв'ю, що піаніно, воно є живою істотою для вас. І коли ви це зрозуміли? Коли ви зрозуміли, що піаніно є живою істотою? Я думаю, може, 3-4 роки тому. Любити піано є дуже подібне, бо треба відчувати те, що є в їхній душі, те, що є вони, те, що є таке прекрасне в ту людину чи в той піано. І там є, навіть ті побиті, старі піано, що ніхто не хоче грати концерти на них, я буду грати, бо вони є дуже файні, вони мають душу. Чому це не розуміють інші піаністи? Бо вони не мають любов до піано. Бо вони, це є дуже важне і добре питання. Бо це, я мушу їх, вони не мають стосунку до піано. Вони мають стосунку до ту твір. Це є страшна, це є велика тема. Я спробую це скоро так перекрити, окей? Коротко розказати. Так, сказати. Якщо вам краще, ви можете... 200 років тому піаніст був піаніст, грав піано. Тепер нема піаністів. Вони грають твори. І це не є то саме. Давайте знову перейдемо на англійську. Я би хотів повернутися на початок нашої розмови. Ви сказали, що переїхали до Парижа. І я чув, що цей період для вас був досить важким, що тоді ви почали відкривати цю безперервну музику, і ніхто цього не розумів. Що трапилося? Чому люди не могли зрозуміти, що ви робили? На це є дві причини. Перша, люди були надто зайняті, щоб почути красу цієї музики. Вони були занадто зосереджені на відомих композиторах, таких як Карл Хайнц Штокхаузен, Яніс Ксенакіс, Кенні Баррел і на інших на кшталт них. У них не було можливості оцінити красу фортепіано.
І друга причина – на той час я не міг грати так добре, як зараз. Я грав дуже добре. Але тепер я досяг такої точки, коли слухачі просто не можуть більше залишатися осторонь. Чому вони називали вашу музику болісною? Вони називали вашу музику болісною. Я читав про це. Тому що таку ж реакцію спричиняв і Бетховен. Його першу і другу симфонію називали болісними. Саме так критики відгукнулися про симфонію Бетховена. Болісні, жахливі гармонії. Він схожий на фермера, який прикидається композитором. Те ж саме вони говорили про музику Джона Кейджа. Це сміхотворна музика, тому що у людей є очікування. І я приніс щось нове. І це було занадто важко. Але станом на сьогодні минуло вже 20 років, як люди слухають ембієнтну, атмосферну, ненав'язливу музику. Спочатку ембієнтна музика і мінімалізм були зовсім не поширеними. Але тепер ембієнтна музика і мінімалізм – це стандарт. Кожен фільм сповнений нею. Багато рекламних роликів на телебаченні сповнені ембієнтною музикою. Люди нарешті почали чути цю мову. А як щодо Парижа? Я чув, що ви навіть не могли дозволити собі їжу, що ви голодували. Це правда? Так, я помирав. Помирав від голоду, зовсім не мав їжі. Я був змушений їсти недоїдки, які викидали на вулицю. Та саме завдяки цьому існує моя музика. Як це вам допомогло? Мені треба було досягти стану фізичної чистоти, що виникає з посту. Це було не тому, що я хотів чогось досягти. Я постився не тому, що цього хотів. У мене просто нічого не було. Це просто сталося. Це просто сталося. І тоді я граю на фортепіано, я починаю відчувати звук і починаю чути. Я стаю дуже чутливим до нових речей. Це був один із найважливіших елементів, та не єдиний важливий. Я чув, що ви вивчали філософію, що вас цікавить філософія. Не просто цікавить. Філософія – частина цієї музики. Яка саме філософія? Трансцендентальна філософія. Що таке трансцендентальна філософія? Платон – трансцендентний філософ. Декарт. Мартін Хайдеггер, Шопенгауер. І ще один, Успенський. Усі ці люди мали дуже сильний вплив на мій розум, на моє тіло і на здатність відкривати цю музику. Коли я відкрив її, вона не була схожою на те, чим зараз вона є. Для цього перетворення, для цього зростання, цього розвитку, який насправді є досить рідкісним у музиці, більшість композиторів не дуже змінюють свою музику. Вони колись чомусь навчилися і тепер просто це роблять. Ця музика трансформувалася протягом багатьох років. Чому? Через філософію. Тому що я читав Успенського. Тому що почав розуміти речі про час і про космос. Що ви зрозуміли про час та космос? Про четвертий вимір. Що таке четвертий вимір? Чи можете ви пояснити це нашій аудиторії? Той факт, що ми тут сидимо і розмовляємо, вже існує як математична формула і рівняння у четвертому вимірі. І коли це рівняння зміниться, нас вже тут не буде. Це четвертий вимір. Коли ви усвідомили, що це ваш шлях? З фортепіано, з музикою? Скільки років вам було тоді, коли ви подумали, саме це я хочу робити? Давайте повернемося до української. Я ціле життя... Я любив піано. Я не знав, чи я буду піаніст, чи ні, але я любив піано з цілим душою. Але що я вирішив,
Я пізнав, що я буду давати своє життя, своє тіло, свою душу, все до музики, до піано. Це було, як я починав цей continuous music. І це було, я мав десь 23 роки тоді. Але в дитинстві, чи ви мріяли про це, чи може ви бачили щось інше? Знаєте, я мріяв, так як, я, напевно, всі молоді студенти піано мріють, що колись вони будуть стояти на сцену і грати Рахманінов, чи Чайковський піано-концерто, чи Шопен грати, чи Бах, чи таке. Так, я так мріяв, але, знаєте, це не було, що я працював на ту пункту. Це було просто така мрія. Чи правда, що ви були хіппі тоді, коли ви переїхали дуже до Парижа? Правда. Розкажіть. Дуже правда. Розкажіть, це був за етап вашого життя? Це був короткий етап життя. Дуже короткий, але дуже важливий. Бо через що я був хіппі, і я не можу так сказати дуже, я лишаю це, щоб люди так самі подумали, що він робив, як він був хіппі. Я робив ці всі хіппі речі, окей? Але це був короткий час. Але то, ті рік, чи ті два роки, що я так жив і був, то було, вони піднесли у мене, у мою душу, таку дуже серйозну інтересу до музики. Я ще не знайшов цей continuous music, але це я починав бачити, бо я починав читати більше, читати і слухати різну музику, і багато відчувати музику інакше, і теж відчувати речі. Дуже ще важливо, що рух хіппі, він же був антимілітаристський. Це дуже-дуже антимілітаристський. Так, було. Anti-military. Так, І чому ми не бачимо цього зараз? Тому що ми бачимо навіть більше військових конфліктів, навіть більше воєн, навіть більше цього. То, Україна тепер бачить це, на жаль, має цю проблему. Але світ тоді... Це була така пропаганда серйозна на любов, мир. Просто була величезна пропаганда для молодих. І тепер нема. Чому? Як ви думаєте, чому в нас час немає цих девізів про любов та мир? Хоча ми маємо конфлікти, війни, люди помирають. Тому що у 1970-71 роках молодь вірила, що ми можемо це зробити. Нині люди розуміють, що це нам не під силу. Чому ви так думаєте? У нас немає лідерів. Лідери цього світу зосереджені на війні, роблять зло, ображають людей, заробляють гроші. Світ був таким завжди. Нині він не надто відрізняється від того, яким був 100 років тому. Та у 1970 році молодь думала, що може це змінити. І вони це зробили певним чином. Протягом 2 років. В будь-якому разі, чому ви залишили цей рух? Бо, знаєте, не можна жити, курити марихуану ціле життя. Це ідіотство. Прийшов момент, я зрозумів, хто потребує це? Я не потребую марихуану. Просто, бо я вже чую ту музику. Мене завжди цікавило те, що ви та людина, яка завжди впевнена в тому, що вона робить. А втратити віру дуже легко. Ви казали, що протягом багатьох років майже ніхто не вірив у те, що ви робите. Що ж такого було у вас всередині, що допомогло вам продовжити, не зневіритися через всі коментарі і те, що люди казали про вашу музику? Я відчував великий біль через те, що світ не сприйняв ту красу, яку я приносив у світ своєю грою. Звісно, я відчував страшний біль, тому що вони не розуміли і досі не розуміють,
що мої технічні здібності виходять за рамки уяви найвеличніших піаністів у історії, які виступають з концертами. Ніколи. Ніколи не було піаністів, які могли б робити те, що роблю я. Те, що я роблю на фортепіано – диво. Я не знаю, чому класичний світ не розуміє і не хоче розуміти цього. Але це й досі спричиняє біль. Ви питали, як мені вдалося вижити. Я вижив тому, що це чудо, ця можливість – це така насолода, це така радість, що мені більше нічого не треба. Я хочу поваги від інших піаністів. Я хочу, щоб люди говорили – цей чоловік – феноменальний піаніст. Але знання – ось це найважливіше. Піаністи не розуміють, що вони втрачають, що ця музика їм пропонує. Ось це ваше питання про те, як я, самотній, нікому не потрібний і повністю відкинутий, зміг вижити. Як? Тому що ця музика дає вам так багато, що всі гроші світу, всі найкрасивіші жінки світу, усе золото та всі діаманти, ніщо не варте здатності створювати це диво, торкнутися фортепіано та відчути. Я навіть не граю на фортепіано, а ним дихаю. Піаністи цього не розуміють. Але яка ж це насолода? Фізична, емоційна. Ось як і чому я вижив. З практичної точки зору, ви коли-небудь думали стати більш традиційним? Очевидно, ні. Якби у мене було все золото світу, усі жінки світу, усе, чого хочуть люди, ніщо не варте вміння грати безперервну музику. Це така прекрасна радість. Це така гарна річ. Це фізичне задоволення. It's a physical pleasure. Okay. Well, what do you compare? З чим ви порівнюєте це фізичне задоволення? No, it's very deep. You can't compare. Це дуже глибоко. Ви не можете порівняти це. Якщо ви хочете зрозуміти, що я роблю, і зрозуміти, що пов'язано з відтворенням безперервної музики, є китайський фільм бойових мистецтв під назвою «Герой», здається, 95-го чи 96-го років. Режисер Джан Імоу з Джетом Лі. Так, ви його бачили? Звісно. Мало хто бачив його. Це класика. Це більше, ніж класика. Ви повинні переглянути його знову і зрозуміти, що те, що він описує, реальність, а не фантастика. Я знаю, що це особисте питання, та чи ви маєте якісь релігійні практики, чи займаєтеся кунг-фу? Я дуже релігійний, але я також вивчаю тай-чі. Моїм учителем був справжній майстер з Китаю. Він був дуже старий, і він дійсно знав тай-чі. Наші тіла торкнулися одне одного. І завдяки цьому я навчився так грати. Ця техніка нагадує мерехтіння. Я вивчав тай-чі близько 2 років. І це було дуже важливо. Це розкрило надзвичайні здібності мого тіла. І саме тому я можу грати на феноменальних швидкостях. Чи можу я запитати, яку релігію ви сповідуєте? Це нормально, що я питаю про таке? Це абсолютно нормальне питання. Адже релігія – це про логіку та істину. На відміну від науки, релігія пропонує людям вибір, здатність мислити. Наука знищує істину і руйнує здатність мислити. Релігія пропонує вам те, чого ви не можете бачити, і каже – це те, що каже Бог. Наука пропонує вам щось, чого ви не можете бачити, і каже – це казка, яку ми розповімо вам цього року. Через 6 років казка буде зовсім іншою. І наша казка сильно відрізняється від тієї, яку розповідають інші. Та всі ми кажемо правду. Це неможливо. Ви християнин, буддист. Як ви бачите світ? Чи можете ви визначити? Так. Мене виховували як католика.
Учили розуміти Ісуса Христа не через церкву, а через композитора Йозефа Гайдна. Коли я усвідомив це, я потім перечитав Євангеліє і зрозумів, якщо зібрати 20 найвидатніших розумів чи письменників, вони не могли б написати Євангеліє. Це очевидно, логічно. Ось як я дивлюся на такі речі. Не кажіть мені, що Бог є, і не кажіть мені, що Його немає. Дозвольте мені дивитися і бачити. У мене є мозок. Я хочу бачити те, що є очевидним. Отже, я дивлюся та розумію. Вау! Гаразд, це реальність. Це неможливо, щоб хтось зміг вигадати таку казку. Це дуже поганий жарт, але ви схожі на релігійного культового лідера. У вас є послідовники? Ні. Я хочу бути лідером лише серед піаністів. Я хочу наблизити людей до фортепіано і хочу, щоб через фортепіано вони любили Бога і любили звук. Бо для мене звук – це перше чудо, про яке ми знаємо. Це основне диво. Ви запитали мене про релігію. Є багато великих релігій. Я думаю, що люди не повинні слухати інших людей. А кого вони повинні слухати? Себе. Я думаю, що істина знаходиться всередині нас. Ми повинні думати про звук і музику. Звук є основою усього існування. Можливо, це навіть основа часу. Проте я цього не знаю. Напевно, ніхто не знає. Ніхто. Але я знаю, що час зупиниться. Він не зупиниться, він просто перестане існувати. Люди цього не розуміють, тому що досі вірять у казку, створену 50 чи 100 років тому. Якимись іншими людьми. Людьми, які говорили, що Всесвіт – це просто велика земна куля. Я хочу, щоб моя музика відкрила людям здатність мислити. Люди перестали думати. Ось чому брехня і зло у світі можуть мати таку силу. Тому що люди перестали думати. Учені розповідають, що світ – це лише шматок матерії, який вилетів із сонця і почав обертатися навколо нього. Ви в це не вірите? Це не питання віри. Ось чому люди стали такими дурними. Вони думають, що вони повинні вірити. Це не питання віри. Запитайте себе. Поверхня світу, води у світі майже стільки ж, скільки і земної кори. Ну, ми просто припустимо це. Це означало б, що у середині сонця є феноменальне джерело води. І його, очевидно, немає. Годі намагатися зрозуміти цей світ. Цей світ – диво, яке відбувається сьогодні. Це треба відчути, не зрозуміти, а відчути. Просто живіть. Живіть і будьте гарною людиною. Ми цього не можемо зрозуміти. Говорячи про час та життя, скоро вам виповниться 70. Не будемо говорити про вік. Це впливає на вас? Ні, не впливає. Тому що я не вірю, що будь-яка людина зрештою має якийсь вік. Віку не існує. Я думаю, що коли ви народжуєтеся, вам стільки ж років, як і тоді, коли ви помираєте. Усе життя ви маєте один і той самий вік. Є лише ваше буття, зростання та знання. Це єдина різниця. Зрештою, я на це сподіваюся. Друзі, сьогодні у нас в програмі «Почую кожного» нашим гостем був Любомир Мельник, український композитор, піаніст, винахідник музики Continuous Music. І це була дуже велика честь. Дякую вам дуже за ваш час. Дуже гарного вам часу в Україні. Це я тільки бажаю для всіх українців, щоб вони так починали любити звук, свою нашу мову. І зрозуміли, як то важне, що наша українська мова має звук. І що цей звук це важне для нашу душу. І це є чому я стараюся говорити українською. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую.